У Бродівській міській раді відбулись громадські слухання щодо майбутньої адміністративної реформи місцевого самоврядування. Зокрема, щоб обговорити, кому, як і з ким об'єднуватись, у сесійній залі зібрались представники громад, які мають стати єдиною бродівською громадою. Чи хочуть сільські громади приєднатись та укрупнити Бродівську міську, дізнавались наші кореспонденти. Смільнівська, Язлівчицька, Шнирівська, Гаївська, Суховільська та Станіславчицька сільські громади, згідно з перспективним планом об'єднання територіальних громад, мають увійти до складу громади міста Броди та отримати нову для них назву Бродівської громади. Відповідне розпорядження голови Львівської обласної державної адміністрації про громадські слухання цього проєкту, розробленого обласною радою і обласною державною адміністрацією, зачитав перший заступник міського голови Роман Сподарик. Згідно з ним, до 12 червня громади мали подати протоколи громадських слухань, а 16 червня доопрацьований громадами проєкт мають винести на розгляд депутатів обласної ради. Втім, 129 територіальних громад області виявили бажання додатково обговорити пропозиції обласної влади. За словами голови районної державної адміністрації Руслана Шишки, певні обговорення тривають ще у декількох громадах, зокрема Смільнівській і Шнирівській. Втім, присутні представники громад не виявили одностайності у підтримці рішення із запропонованого перспективного плану. Тому, очевидно, обговорення проєкту перспективного плану об'єднання Бродівської громади триватимуть і надалі. До речі, у Стжижовському повіті Республіки Польща, який за кількістю населення та площею подібний до Бродівського, та який нещодавно з дружнім візитом відвідала делегація міста Броди, існує всього 5 гмін, тобто сільських рад. А староста повіту пан Годик, який, до речі, один місяць тому представляв досвід Польщі з децентралізації у Львові, завважив: якщо не об'єднаєтесь самі, то вас об'єднають.